листопада у Смілі на вулиці Громова вдень трапилася пожежа у житловому будинку. Її виявили сусіди. Люди помітили дим та вогонь з будинку і зателефонували в службу порятунку 101. До приїзду пожежного підрозділу сусіди вже увійшли у будинок та виявили чоловіка без ознак життя. У кімнаті вогнем було охоплено домашні речі. Ймовірно, до пожежі призвело паління у ліжку господаря. Чоловік заснув, а сигарета впала на постільні речі і спричинила їх займання. Силами бійців ДСНС пожеж було ліквідовано. Про це повідомляють у відділі запобігання надзвичайним ситуаціям Черкаського районного управління ГУ ДСНС України в Черкаській області.